Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Ефір Українського радіо продовжує програма «Тема дня». Нагадаю, в студії ведуча Світлана Угнівенко. І сьогодні ми будемо говорити про наслідки підриву Каховської ГЕС для Дніпропетровської області. Чи існує загроза інфекцій? Ми вже знаємо, що на Дніпропетровщині нині заборонений вилов риби, заборонений продаж риби. Також на пляжах Дніпра заборонено купатися. І зараз про це все ми детально поговоримо з гостею нашої студії. Це головна спеціалістка управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби в області Маргарита Малишева. Вітаємо вас. Вітаю вас. Отже, пані Маргарито, будь ласка, прокоментуйте за цими подіями, коли ворог підірвав Каховську ГЕС. Чи посилилась зараз контроль над водними об'єктами взагалі в області, у місті, і за продажем риби, і за якістю води у річках, водоймах, будь ласка. Як відомо, через підрив греблі Каховської ГЕС проблеми з водопостачанням і підтоплені були 5 областей. Так, зокрема, це стосується Дніпропетровської області. Звісно, Каховське водосховище продовжує міліти, і через це без водопостачання на Дніпропетровщині залишилась майже вся Нікопольщина і у Криворізькому районі це Грушівська та частково Зеленодольська громади. Одразу з 6 червня, коли сталася така катастрофа, відповідно до протоколу позачергового засідання Дніпропетровської регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій було розроблено ряд комплексних заходів з упередження і ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС. І, звісно, Держпродспоживслужба в межах своїх повноважень і компетенцій долучена до виконання таких заходів, зокрема, це забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення. Звісно, це посилення контролю за станом водних об'єктів, перш за все, сільськогосподарських культур, продуктів харчування на території області. І, звісно, це посилений державний ветеринарно-санітарний нагляд за якістю та безпечністю харчових продуктів, які реалізуються населенню, зокрема, на ринках. Крім того, на базі територіальних громад органами власне місцевого самоврядування створені і місцеві комісії по території Дніпропетровської області. До складу цих комісій, звісно, входять представники Держпродспоживслужби. Такі комісії створені задля додаткового контролю місць несанкціонованої та стихійної торгівлі. І, звісно, відповідно до розпорядження начальника обласної військової адміністрації, на території Дніпропетровської області тимчасово заборонено реалізацію на агропродовольчих ринках риби та морепродуктів, які отримані з Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Одеської та Херсонських областей, власне, до стабілізації епідеміологічної ситуації в таких зонах надзвичайної ситуації. Маргарита, чому цю рибу не можна ловити, вживати, чим це загрожує нам, споживачам? Перш за все, це профілактика такої тяжкої токсикоінфекції, як ботулізм. Заміліле Каховське водосховище несе загрозу в чому? В тому, що риба, вона більш забруднена, і з мулом збудник ботулізму потрапляє до цієї риби, власне, при неправильній термічній обробці, при реалізації несанкціонованій, так людина може захворіти на ботулізм. Якщо не надати своєчасну допомогу при такому захворюванні, то такі випадки можуть закінчитися летально, тому заборонено вживати річкову рибу, так, яка от з цих територій, де сталася така трагедія. Так. Є інформація від обласної військової адміністрації, що на пляжах Дніпра не можна купатися, в інших громадах за запитами керівництва, а от у Дніпрі це вже точно. Скажіть, будь ласка, чому так і чим це також загрожує, якщо люди, наприклад, знехтують цими правилами і будуть купатися? На даний час на території області органами влади офіційні рішення щодо відкриття пляжів не приймались. До будь-яких обстежень таких пляжів Держпродспоживслужба поки що не залучалась. Тому жоден з пляжів на території Дніпропетровської області поки що не визначений як придатний для використання. Тому ми застерігаємо населення, поки не стабілізується епідемічна така ситуація на території області, пов'язана, власне, з підривом Каховської ГЕС, краще утриматись від користування такими водами.
водними об'єктами, утримуватись від відпочинку, скажімо так, на таких територіях. І сьогодні з'явилася інформація від голови Новомосковська Сергія Резніка. Він написав, що, цитую, маємо тенденцію до погіршення якості води в Самарі. За результатами лабораторних досліджень виявлені значні перевищення встановлених нормативів за індексом лактопозитивної кишкової палички, що свідчить про загальну бактеріологічну забрудненість водойми, і купання в такій воді може викликати гострі кишкоінфекції у дітей та дорослих. Що це означає? Як би ви прокоментували цю заяву Сергія Резніка? Насамперед, перш ніж робити якісь висновки, так, необхідно керуватися офіційними джерелами. Відповідно до тої інформації, яку надає нам Дніпропетровський центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, який здійснює лабораторний контроль, щоденний лабораторний контроль якості води водоймищ у місцях масового відпочинку населення Дніпропетровської області, також питної води, також факторів навколишнього середовища. Ми маємо на сьогоднішній день таку інформацію, що за результатами лабораторних досліджень 9,7% досліджених проб не відповідають мікробіологічним показникам за наявністю лактозопозитивної кишкової палички і коліфагів. Але хочу зазначити, що лактозопозитивні кишкові палички, наприклад, вони є таким загальним індикатором забруднення води. Це сезонне забруднення, оскільки з підвищенням температури так збільшується ріст бактерій певних. Але хочу зазначити, що відповідно до встановлених нормативів у воді водоймищ по Дніпропетровській області збудники інфекційних захворювань не виділялись. Лактозопозитивні кишкові палички – це умовно патогенні бактерії, які не є збудниками інфекційних захворювань. Вони, якщо от вже в великій кількості, вони можуть викликати незначні розлади роботи шлунково-кишкового тракту, але це не збудники інфекційних захворювань. Незначні є відхилення за фізико-хімічними показниками. Вони не відповідають нормам за сольовим складом води і за сухим залишком. Але це також такі значення, які є характерними для води водоймиш області і сталі є протягом багатьох років. Тобто для певної адміністративної території є свої показники, склад свій води. І тому от на сьогоднішній день, відповідно до цих результатів лабораторних досліджень, визначено, що вода питна на території області, вона є придатною для споживання. Наголошую, це вода питна, яка реалізується населенню централізовано. Тому те, що лабораторно досліджується у воді в водоймищах, навіть в тих місцях, де які є ще не визначеними як офіційні місця для купання, поки що, так, ми говорили про те, що на даний час органи місцевого самоврядування не винесли офіційних рішень щодо відкриття пляжів. Все одно такий моніторинг здійснюється для того, аби один із заходів посилення санітарно-епідеміологічного контролю за ситуацією на території області. І в тому числі, додатково, крім факторів навколишнього середовища, води водоймища, води питної, проводяться дослідження біоматеріалу тварин з ознаками гострих кишкових інфекцій, які, наприклад, звертаються до лікувально-профілактичних закладів, вони обов'язково досліджуються на предмет, на наявність збудника холери. І також досліджується додатково і в воді в водоймищах, в відкритих водоймищах, це наявність цього збудника холери. Тому на сьогоднішній день по Дніпропетровській області збудника холери не виявлено. Був тільки одиночний випадок, коли було висіяно холероподібний вібріон, але це той штам бактерії, який не є збудником саме такого захворювання, як холера. Крім тої роботи, яка стосується посиленого санітарно-епідеміологічного нагляду, так, забезпечення санітарно-епідемічного благополуччя населення на території, посилений контроль за продуктами харчування, питною водою. Звісно, Держпродспоживслужба щільно співпрацюємо з засобами масової інформації для того, аби проводити санітарно-роз'яснювальну роботу серед населення, аби люди знали, якими заходами профілактики можна користуватися, аби себе убезпечити від інфекційних хвороб. Ми говоримо неодноразово про те, що не треба керуватися інформацією з соціальних мереж. Це буває дуже часто, зараз з'являється неправдива інформація щодо епідемії холери чи якогось захворювання. І ще раз наголошую на тому, що
в умовах сучасної медицини і в умовах надання своєчасної невідкладної допомоги спалах такого захворювання, як холера, це дуже мало ймовірно. Тому що, наприклад, місто Дніпро, воно розташоване вище Каховської ГЕС, і ми всі знаємо, що передається холера частіше всього через воду. Це для неї, це для цього збудника найбільш таке сприятливе таке середовище, де вона може там існувати, циркулювати протягом 2 тижнів. З водою холера до Дніпра точно якби не може дістатися, але можливо така ситуація, що через катастрофу, яка сталася на Каховській ГЕС, якщо не дотримуватись санітарних норм і правил, збудник може, як джерело є людина, так? І людина в інкубаційному періоді може привести до Дніпра таке захворювання. Але ще раз наголошую, що всі лікувально-профілактичні заклади, Держпродспоживслужба, Центр профілактики контролю хвороб, всіма розроблені комплексні заходи, розроблено алгоритм дій стосовно недопущення спалахів, будь-то холери, будь-то інших інфекційних захворювань. Є запас певних лікувальних засобів. Тому, але ще раз наголошую, що ми живемо в умовах війни, військового стану, так? І внаслідок будь-яких катастроф, надзвичайних ситуацій, можуть бути спалахи будь-яких інфекційних хвороб. Цього ми не можемо вгадати. І, звісно, ми можемо тільки підготуватися шляхом таких превентивних заходів. І, звісно, руйнування Каховки, масштабні затоплення та осушення великих, скажімо, територій, так, мор той же риби, відсутність якісної питної води і інші наслідки, звісно, несуть за собою загрозу масового поширення інфекційних захворювань, особливо, якщо це, знову ж таки, наголошую, в умовах недотримання заходів суспільної і особистої гігієни, це перш за все. І, звісно, при порушенні елементарних правил, що стосується при поводженні з харчовими продуктами, перш за все, і при поводженні з питною водою. І, звісно, ще раз наголошую, що в літній період це надто це актуально, тому що підвищення температури повітря, це сприяє більш, скажімо, такому збереженню бактерій і вірусів у зовнішньому середовищі і, звісно, активному розмноженні цих бактерій у воді, знову ж таки, і у продуктах харчування. І саме в цей час, чому ми говоримо про заборону купання, тому що саме в цей час діють такі фактори, які, власне, сприяють зараженню. Це, по-перше, купання у відкритих водоймах, це посилення спраги, це поява в раціоні свіжих ягід, овочів, фруктів, збільшення кількості мух, зокрема, так, які є такими переносниками інфекційних захворювань. Звісно, це масове спілкування людей, населення, так, виїзд на природу за межі постійного місця проживання. І те, що збудники кишкових інфекцій, а це можуть бути і бактерії, і віруси, вони мають високу стійкість до зовнішнього середовища і тривалий час зберігати свої хвороботворні властивості, це і ще один такий фактор небезпеки. Тому ми говоримо про те, що навіть колодязна вода, так, вона вже наразі стає небезпечною для вживання, тому тільки після кип'ятіння таке інше. Збудник холери гине при кип'ятінні протягом 1 хвилини, тобто достатньо перекип'ятити воду, добре просмажити їжу і можна уникнути. Тобто банально, починаючи з дотримання правил особистої гігієни, дотримання технології приготування страв, можна цих всіх будь-яких кишкових інфекцій уникнути. Холера взагалі вона є така інфекційна захворювання, нібито звичайне, але вона звичайна, якщо говорити про шляхи зараження і заходи профілактики, як будь-якого інфекційного захворювання. Але треба визнати, що чому всі бояться холери, тому що це все ж таки небезпечна хвороба, тому що вона може протікати у надто тяжкій, навіть смертельній формі. І небезпека полягає в тому, що хвороба зазвичай, власне, починається гостро і призводить до рідкого зневоднення організму, тобто людина може втрачати до 20 літрів рідини на добу. І якщо не надати своєчасну допомогу, то людина за кілька днів може померти. Проте я ж знову ж говорю, що при появі будь-яких симптомів необхідно звертатися за медичною допомогою, ні в якому випадку не займатися самолікуванням, це допоможе зберегти і здоров'я, і, власне, життя. І ваших також близьких. Ви не станете джерелом інфекції для своїх оточуючих, для своїх рідних. Пані Маргарита, і от якщо так коротко і зрозуміло нашим радіослухачам, що треба робити, от якісь такі правила легкі, щоб кожен запам'ятав, щоб уникнути все ж таки інфекційних захворювань у цій зараз нелегкій такій ситуації?
Насамперед, із таких заходів профілактичних наразі, перш за все, стає те, що необхідно слідкувати за офіційною інформацією, яку публікують виключно офіційні джерела. Це по-перше. По-друге, пити лише бутильовану або привізну воду після кип'ятіння. Пити централізовану воду, тобто вживати тільки питну воду з перевірених джерел. Ні в якому випадку, в жодному разі не використовувати воду для приготування їжі або там господарських потреб з відкритих водоймищ, так, з річки там чи зі ставка. Знову ж таки, криниця наразі вже не є перевіреним джерелом води. І водопровід той, що призначений для технічних цілей. Тому отримуватись необхідно від купання у відкритих водоймах. Не використовувати забруднену воду навіть для господарських потреб, надто там для напування худоби і таке інше. В будь-якому випадку кип'ятіть або дезінфікуйте в спосіб таку воду, яку рекомендують Міністерство охорони здоров'я. Так, на своєму сайті офіційному Міністерство охорони здоров'я постійно надає рекомендації щодо знезараження води. Для миття фруктів, ягід, приготування їжі, миття посуду завжди використовувати лише питну воду, ні в якому випадку не використовувати технічну воду. Але тут то також необхідно пам'ятати, що на забруднених територіях, навіть після кип'ятіння, вода, скажімо так, що кип'ятіння не позбавляє воду від хімічного забруднення, тому тут тільки можна вже визначити лабораторними дослідженнями, наскільки там хімічний склад придатний для споживання. І ні в якому випадку не купувати продукти харчування, особливо рибу, у місцях несанкціонованої торгівлі та на стихійних ринках. Закликаємо мешканців Нікопольщини ні в якому випадку не підходити до місць затоплення від Каховського водосховища, до того Каховського водосховища, не використовувати ні рибу, ні будь-які інші продукти від цього водосховища. Ну, краще взагалі туди не підходити, доки спеціалістами повністю все не буде обстежено і не визначено такий заключне таке визначення так щодо можливості використання і щодо налагодження епідситуації. Ну і ще раз наголошуємо, що заборонено вживати продукти харчування, які були підтоплені водою. Тобто, перш за все, це і огородина, і та консервація, яка залишилася в погребах. Тому що така консервація, навіть якщо вона була затоплена водою, навіть якщо ви її помиєте, вона не є безпечною для споживання. А особливо, якщо ви бачите, що пошкоджена банка чи консерва. Тобто, для харчування використовуєте продукти лише гарантованої якості, купуйте лише в стаціонарних торгівельних мережах і обов'язково в літній період при приготуванні страв використовуєте належну термічну обробку. І мийте овочі і фрукти під проточною питною водою. Для дітей краще їх ошпарювати кип'ятком. І при появі будь-яких симптомів звертайтеся за медичною допомогою. Дякуємо вам, пані Маргарито. Я нагадаю, що на студії була головна спеціалістка управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби в області Маргарита Малишева. Це була програма «Тема дня». В студії також працювала ведуча та журналістка Світлана Огнівенко. На все добре вам. Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».